Ось на цій ділянці мав би постати житлово-будівельний комплекс «Національний». У лютому тут незаконно зрізали 223 дерева. ЖБК вже сплатив екологічній інспекції 83 тисячі гривень штрафу, а от грошей на відновлення насаджень, а це 613 тисяч гривень, місто ще не отримало. Ми скерували відповідні листи, повідомили товариство ЖБК «Національний 1», тобто про необхідність, аргументували, які вимоги чинного законодавства зобов'язують їх щодо цієї сплати. Водночас, поки що це підприємство не сплатило нам ці кошти бюджету. У цьому місті квадратом розташують 13 будинків на 12, 14 та 16 поверхів. Саме через надмірну щільність забудови містобудівна рада й не видає містобудівних умов та обмежень. Якщо ми подивимося будь-де, якісь європейські аналоги, американські аналоги, ніде зараз в світі не будується житлова забудова такої поверховості в такому, скажімо, форматі. Також містобудівна рада забракувала дитячий садок, який повинен мати окрему земельну ділянку. А ще бракує школи. Поруч із запланованим будівництвом є їх дві. Та дітям тоді доведеться переходити магістральні вулиці. Натомість у комплексі запланована інша інфраструктура. Передбачається в комплексі наявність кабінету сімейного лікаря, стоматологічного кабінету, професійної пральні, забезпеченість в парку місцях. Планована є по генплану, і ми це хочемо втілити, велика зупинка громадського транспорту. Інвестор будівництва – компанія «Моя країна». Серед її засновників – донька та помічники народного депутата Ігоря Васюника. Відмови у дозволі будувати 16 поверхівки ця фірма не сприйняла. Всі відписки, які відповіді, відмови, зауваження до нашого проєкту, які надсилаються, вони різняються одне від одного. Вони не є підставою, щоб відмовити нам у видачі містобудівних умов і обмежень. Тому що згідно закону України, єдиною підставою для відмови видачі містобудівних умов і обмежень є невідповідність намірам забудови. Натомість у ратуші кажуть, якщо б інвестор виправив усі зауваження, отримав би документ. Це має бути понижена щільність і приведено до нормативної. Якщо вони вже в претензіях на концепцію, випадає, що 14-поверхова, 16-поверхова секція перетворюється в 9, то вже рушиться силует того всього задуму. Найголовніше – це є відсутність соціальної інфраструктури. Інвестори готують позовну заяву, аби оскаржити третю відмову у видачі містобудівних умов. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.